Миколаїві відбувся перший у цьому році рейс каботажний мов «Мала Корениха». Вперше в нашому місті відбувся фестиваль дзюдо. Добрий день, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції. А також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. Сьогодні відбувся перший цьогорічний рейс на внутрішньоміській лінії Миколаєва каботажний мов «Мала Корениха». Катер адміністрації річкових портів ОМ-101 курсуватиме щоденно. Катеру ОМ-101 33 роки. Цьогоріч здійснювати пасажирські перевезення ним почали 15 квітня. Капітан Володимир Ярулевич розповідає, з Миколаєва до Малої Коренихи річкою можна потрапити за 15 хвилин. Основний потік пасажирів припадає на дачний сезон. Це хліб наш, ми його Це хліб наш. Ми працюємо, заробляємо гроші. Знову ж таки, люди мають гарантію перевезень, зокрема безкоштовного проїзду на транспорті для пенсіонерів та інвалідів. В основному цим транспортом і користуються пенсіонери, тому що безкоштовно, тому що датується містом. Рейсовий теплохід може взяти 260 пасажирів, курсуватиме маршрутом каботажний мол «Мала Корениха» 7 днів на тиждень. Для пільговиків проїзд буде безкоштовним, для решти пасажирів – 16 гривень. Автобусом прибираємося багато народу, як ото, типу, консервні банки, одне на одного поналіплювалися, так ми добираємося. А що ж робити? З такою зарплатою, як у нас, по 16 гривень туди-сюди, це 30, скільки там ще, то 2 гривні. Плюс ще маршрутку треба оттуда, щоб поїхати. Це вже 40 гривень, вважайте, буде за день, щоб прокататися. Дорого. Для пенсіонерів хорошо. Для пенсіонерів, да. А от для молодіжі, для таких, як ми, ось воно дороговато. Вартість місячного проїзного квитка – 800 гривень. Олександр Фомченко, 20-річний студент, каже про переваги річкового транспорту. Хлопець побоюється, що Варварівський міст закриють на ремонт. В будущем говорять, що закриють мост і переправи ніякої не буде, тому в майбутньому кажуть, що міст закриють і переправи ніякої не буде, тому катер лишається єдиним способом пересування для нашого села, а також ближніх сіл Радсаду, Нової та Старої Богданівки. Тоді почнеться великий пасажиропотік. Тим більше це зручно, адже люди можуть брати на катер з собою велосипеди, мопеди. Це дуже зручно, адже вийшов, сів і поїхав куди треба. Якщо катеру не буде, як же люди будуть пересуватись? Пливти чи купляти човни? На катері від Малої Коренихи вже всередині чекають на відправлення 30 людей. Розмови про закриття мосту та те, як відстоюють ОМ-101. Кореніха добивається за катер. По-моєму, ніхто в місті так не добивається за катер. Оце що стояв закрити мост? Ну просто на півдня. Все. Варварівки, Варварівки і всій цій стороні, всьому цьому народу буде... З Малої Коренихи на роботу тепер зручніше добиратись Юрію Діденку, що працює на Нібулоні. На Нібулоні багато працює людей. На Нібулоні багато працює людей, нам там близько. Не влаштовує на автобусі, це доводиться робити коло. А ще, якщо закриють міст, взагалі не знаємо, як ще пересуватись. Бажано, щоб цей катер ходив, можна навіть ще рейсів додати. Графік руху катера наступний. Від каботажки з понеділка по п'ятницю о 6-9 ранку та о 6 вечора. Вихідними рейси від каботажного молу буде два – о 9 та о 18. Від Малої Коренихи з понеділка по п'ятницю о 6.30, 9.30 та 18.30. У вихідні – 9.30 і 18.30. Катерина Балєєва, телевізійні новини Миколаївщини. 14 квітня миколаївці зібрались на Соборній площі на марш вишиванок. 120 людей крокували до пам'ятника Героям Небесної Сотні під гаслом «За українську Україну». Захід розпочався о 17.30 на Соборній площі. Анонсували його як марш вишиванок за українську Україну. Микола Гравченко – один з тих, кого погода не налякала. Він прийшов в традиційному українському одязі. Розповідає, купив сорочку нещодавно на ярмарку. Вона ляна, вишита червоними та чорними нитками. Це не прикраса далеко, це дійсно символ України.
стати символом України, тому що кожного народу є свої символи, навіть алфавіт, навіть букви. І теж стосується вишиванки, вона теж символ землі, символ народу. Дмитро Давиденко на марш вишиванок приходить втретє. Про захід дізнався через мережу Facebook. Розповідає про свою вишиванку. Вишиванка – це символ приналежності до моєї країни. Це одна із духовних цінностей. Ну і вона просто дуже гарна, її приємно носити. Купив я її на правах реклами в студії вишиванок Ірини Каракай. Це наша миколаївська студія. Цю традицію започаткували ще в 1992 році, каже організатор заходу Юрій Діденко. Марш вишиванок – це не просто показати, що дійсно традиції, вишиванки. Це українська спільнота має можливість поспілкуватися між собою, звірити свої українські годинники, як розбудовувати українську країну. На сьогоднішній марш вишиванок зголосилося десь близько 800 осіб. Але ми бачимо, що із 800 прийшло набагато менше, але однаково велика частина миколаївців не проігнорувала цю подію. За даними Нацполіції, на марш прийшли 120 людей. Під супроводом правоохоронців соборною колона рушила до пам'ятника Героїв Небесної Сотні. Скандували патріотичні гасла. Одна, єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна! Одна! Слава Україні! Біля пам'ятника заспівали гімн, вшанували пам'ять загиблих героїв, поклали квіти та зробили пам'ятне фото. Захід закінчився о 18:20. Катерина Балєєва, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Вперше в Миколаїві відбувся фестиваль дзюдо. 150 хлопців та дівчат змагались у трьох вікових категоріях – від 2008 до 2013 року народження. Довів суперника до сліз та виборов свою 50-ту ювілейну медаль. Зараз Михайло Голятову 9. В нього помаранчевий пояс і він чотирьохкратний чемпіон Миколаївщини не лише з дзюдо, а й з самбо. Ну, почалося з 4 літ. Почалося все з 4 років. Після мого дня народження тато повів мене на дзюдо. Перше тренування пройшло нормально, щоправда, потім боліли ноги. Але я продовжував тренуватись, ну і досяг успіхів величезних. В першій сутичці я трішки розслабився, а вже потім почав вигравати. На фестивалі боролись діти з миколаївських клубів та з області. Учасники прибули зі Снігурівки, Нової Одеси, Гурівки, Баловного, а також з Херсонської області, міста Генічеськ. А так перемогу виборювала 6-річна Аліса Сотнікова. Важка була конкуренція, але я перемогла, посіла 2-е місце. В клубі бойових мистецтв «Татікадзе» дівчинка займається півроку, розповідає мама Ірина Сотнікова. Син майже 4 роки займається. Син займається майже 4 роки. Дочка все дивилась та й сама захотіла. Вона, звичайно, хотіла отримати статуетку, але ми задоволені 2-м місцем. Це наші перші змагання, тому 2-е місце для першого разу – це шикарний результат. А це Єгор Пацюк, вихованець клубу дзюдо «Космос». У своїй вазі та категорії переміг. Каже, має багато кубків, 47 медалей. Його тренер – тато Максим. Він мене вже тренує. Він тренує мене вже 6 років. Я стараюсь його слухати і ставати ще кращим. Моя мрія – виступити на чемпіонаті світу і там посісти 1-е місце. В перерві між двобоями для глядачів та учасників відбулись показові виступи. У 3 вікових номінаціях 10 вагових категорій. Нагороджених було майже 100 учасників. Дзюдоїсти отримали кубки, медалі, а також канцелярські подарунки від спонсорів фестивалю. Свято присвячено такої боротьби, як дзюдо, основником якої є Дзігеро Кано.
це путь м'якості для того, щоб можна перемагати своїх суперників. По-перше, діти у нас тут мають можливість не лише змагатися, ще й спілкуватися, обмінювати інформацію. Це альтернативний спосіб відволікти своїх дітей від гаджетів, дати можливість проявити себе на татамі. Євген Сандул каже, цей захід ще не включили в регламент офіційних заходів українського дзюдо. Зробити це та значно розширити географію учасників планують наступного року. Катерина Балеєва, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини. Це була остання новина випуску. Наступний випуск дивіться о 17:00. Гарного вам дня!